До вашої уваги головні новини району. Це Буськ Ньюс. У студії Сергій Нікішин. Вітання усім нашим телеглядачам. Особливі і щирі вітання жителям Буської міської територіальної громади. До вашої уваги прем'єрний випуск «Буськ Ньюс». Сьогодні ми будемо говорити про новини, які відбулися у вашій територіальній громаді. Підписуйтесь на Броди Онлайн і сьогодні у випуску дивіться про таке. Нові тваринки у садибі єнота, чим приваблює до себе заклад відпочинку. Футбольні змагання у Буську, які команди змагалися між собою. 20-ліття колективу «Нові зірки» – репортаж із Народного дому міста Буськ. Про ці та інші новини далі у Буськ Ньюс. Буська міська територіальна громада багата на таланти. Віднедавна тут колектив «Нові зірки» відсвяткував своє 20-ліття, докладніше у сюжеті. Завдяки таким талановитим людям Україна є справді найкращою країною серед інших. Адже українці – народ вільний, єдиний, який постійно розвивається та робить усе можливе задля добра та спокою. На концерт також завітали випускники з попередніх років зразкового ансамблю, аби гучними оплесками підтримати учасників. В першу чергу всім доброго дня, слава Україні і слава Ісусу Христу. Завдяки, напевно, Бог нас тут всіх з'єднав, тому що зараз справді дуже нелегкий час і дуже багато дітей за кордоном моїх учнів, але, як бачите, на сцені їх також достатньо. Я дуже довго вагалася, ще вартує робити цей захід, але тому що він, можливо, не на часі. Але коли ті діти виростуть, що вони будуть мати в пам'яті? Тому виховуємо наше майбутнє покоління нашим рідним, українським, таким, знаєте, українська сорочка ближче до тіла. Дякуємо Богу і ЗСУ за можливість жити і працювати. Дякую батькам. Якби не їхня така праця також отут. Дякую дівчаткам своїм, яким тільки можу подзвонити, і вони скажуть дві хвилинки, і ми зараз будемо в Народному домі. Дякую засновниці колективу Мар'яні Зеленській, тому що якби не її праця, неї би не було потім мене, і зараз би не було оцього дійства, яке ми тут бачимо. 20 років, 20 років ми танцюємо, 20 років ми ділимося своїм досвідом, 20 років ми тішимо глядачів. Я думаю, що це не перші 20 років, і я сподіваюся, що наш колектив житиме дуже і дуже довго. У цей день Буський міський народний дім був переповнений любителями пісні та слова, нових вражень. З нагоди 20-річчя від дня заснування зразкового ансамблю «Нові зірки» глядачі мали можливість ще раз переглянути найкращі номери талановитих його учасників. Мар'яна Цюбка є його керівницею. Всі учасники колективу неймовірно талановиті та щирі. Емоційне виконання композиції дуже трепетно торкнулося душі усіх присутніх. Маленькі учасниці колективу продемонстрували танцювальну композицію про Україну, а усі рухи виконали впевнено та синхронно. Потрібно шанувати традиції української пісні, танцю та передавати їх наступним поколінням. Не бійся, я поруч з тобою, запію відповідь я рукою, у боротьбі темряви світа, мечем будемо я.
ніжна мелодія скрипки подарувала всім чарівні відчуття легкості та свободи. Наталія Коваль, Надія Петрик, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». Неподалік від міста Буск при трасі Київ-Чоп є чудовий заклад відпочинку «Садиба єнота». Які тваринки там зустрічають гостей, дивіться далі. Тут завжди гамірно та людно, особливо у літній період, у час шкільних канікул, на вихідних. Молоді сім'ї разом з маленькими дітками мали змогу із вуст самої власниці закладу відпочинку дізнатися найцікавіші факти про тваринок та побачити наочно, як вони поводяться, які у затишних умовах проживають на спеціально облаштованій території. Та ми з радістю завжди очікуємо на гостей садибу єнота, наші звірятка також, бо тому що наші відвідувачі, то і є наша підтримка, то і є абсолютно все, що йде до цих звіряток, тому з радістю всіх очікуємо і запрошуємо садибу єнота. Тут гості мають можливість спостерігати за життям страусів, їх поведінкою. Також для всіх бажаючих буде приємно покататися верхи на красивому білому поні. Таке катання найбільше любить малеча. Власниця поділилася великою кількістю ситуацій, які стосуються порятунку тварин. Як бачимо, завдяки привітному ставленню, спокійній атмосфері, тваринки самі сюди прибігають. Та завдяки турботі, любові залишаються живими. До речі, під колеса автомобіля, це взагалі, це вже не вперше, і в нас, звичайно, вже і єноти, тобто історія вже така доволі багата на врятованих тваринок, а це прямо під колеса автомобіля. При тому, що воно було настільки маленьке-маленьке, і декілька днів на дитячій суміші ми його вигодовували, воно окріпло. І я дізналася, що в Кам'янку-Бузькому районі мужчина, який їх має достатньо. І там самичка, яка тільки народила, і ми з радістю відвезли туди, бо вона годує його природньо. І це дуже важливо. Тому, можливо, як воно підросте і повернеться до нас, а якщо добре влаштується в тій сім'ї, бо все ж таки там самичка вигодовує, то й буде жити там. Завітавши сюди, гості мають змогу побачити таких тваринок. Єнотиків полосконів, страусів африканських, страусів ему, понів, віслючків, баранчиків, кіз, нутрій, кроликів, курей з чорним м'ясом, пухових курей, декоративну птицю, фазанів, павичів. З нових тваринок, яка зовсім недавно з'явилася, альпака. Умріяна, довгоочікувана, але це велика подія для нас, тому що за 3 роки садиби єнота ми так і мріяли про ту альпаку від самого початку. І колись в мріях в мене була альпака, це саме перше, що появиться після єнотів-полосконів. Але не сталося так, бо тому що повномасштабний, і, звісно, вибило нас повністю з колії наших планів і нашої роботи. Але просто відвідувачі, які нас відвідували, одним словом, спрезентували, подарували садибі єнота таке чудо, таке просто неймовірне миле звірятко. Тому у нас є дівчинка Луна, така альпачка. І, власне, тепер у нас знову мусить бути нова подія, бо треба для Луни шукати чоловіка. Ще вона маленька, ще то не на порядку денному, але вже десь на весну, звісно, це буде дуже таке для нас актуальне питання. Тому ми вже зробили такий плакат, і бажаючі, які хочуть, щоб це сімейство було повноцінне, допомагають, збір коштів відкрили, бо тому що потрібна нам допомога, щоб придбати самця для нашої альпачки. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». На місцевому стадіоні міста Буск між собою змагалися 2 футбольні команди. З яким рахунком завершилася гра, знає Наталія Коваль. На місцевому стадіоні Буської дитячо-юнацької спортивної школи зібралися фанати футбольних баталій, аби вболівати за обрану команду. Цього дня на стадіоні зібралися ФК «Бух», «Буськ» та ФК «Енергетик», «Добротвір». Саша! Добре, кінця! Дова! Алло, суддя!
Протягом матчу траплялися різні курйозні випадки. Перемогу у футбольній грі у цей день поталанило вибороти ФК «Бух» Буськ, забивши 3 голи у ворота ФК «Енергетик» Добротвір. Вітаємо буську команду з перемогою. Там сьогодні не продовжується. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». На цьому ми завершуємо прем'єрний випуск «Буськ News». Щиро бажаємо вам, вашій територіальній громаді та усім нашим телеглядачам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Дякую вам за увагу. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра. Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Співали і назбирали на Збройні Сили України понад 50 тисяч гривень. Підтримка від творчого колективу «Боян» триває. Завдяки благодійній ініціативі муніципального хору «Боян» вдалося підсилити десятки бойових бригад. Із початку повномасштабної війни артисти на чолі з художнім керівником Ярославом Линєвим дають благодійні концерти у підтримку Збройних сил України. За кошти, зібрані під час патріотичних заходів у 6 храмах, необхідні речі отримали воїни, які боронять Україну на передових позиціях. Бійцям передали колеса, генератори і продукти, що доставили за благодійні пожертви. Також хористи долучилися до придбання автомобіля із «Старлінка». Було куплено телефон для воїна-земляка та забезпечено пальним волонтерську місію на Донецькій та Запорізьких напрямках. На фото бійці окремої піхотної бригади та штурмовики «Люті», які передають вітання і слова вдячності колективу муніципального хору «Боян» та парафіянам із сіл Шнирів, Клекотів, Пониква, Переліски, Голосковичі та Дуб'є, котрі підтримали благодійні заходи бродівських хористів. З 9 по 16 серпня на базі Нагуєвицької спеціалізованої школи відбулася літня школа ідей для лідерів учнівського самоврядування. Глинянську громаду представляла Анна Зінько, президент учнівського самоврядування Куровицького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів імені Миколи Лемка. Організатори приготували насичену навчальну програму, яка допоможе покращити свої навички, працювати в команді та індивідуально. Презентували власні проєкти, дебатували та працювали в команді. Серед лекторів та наставників були представники Академії лідерства, бізнесмени, викладачі Львівської політехніки, політологи, міжнародники. Учасники у свою чергу надихнулися на втілення нових ідей. Пишаємося нашим підростаючим поколінням. Біля села Задвір'я вшанують пам'ять польських воїнів, які захистили Львів від військ Будьонного. У суботу 17 серпня поблизу села Задвір'я відбудуться урочисті заходи з нагоди 104-ї річниці битви між польськими солдатами та більшовицькою кавалерією Семена Будьонного. Захід проходитиме під патронатом Генерального консульства Республіки Польща у Львові за участі офіційних представників сусідньої Польщі, обласної та місцевої влади. Відбудеться свята літургія на честь загиблих героїв і церемонія запалювання лампадок та покладання квітів і вінків до пам'ятника на кургані. 104 роки тому, 17 серпня 1920 року, поблизу села Задвір'я відбулася одна з найважливіших битв польсько-більшовицької війни, відома як польські Фермопіли. Зійшлися силами більшовицьке та польське військо, у складі якого, крім поляків, воювали українці та євреї. Вони завзято оборонялися, завдяки цьому дводенному спротиву був зупинений наступ більшовиків на Львів. Тоді, коли точилися запеклі бої за Варшаву, будьонівцям необхідно було підкріплення. Усіх полеглих поховали біля залізниці, там, де згодом їм була насипана могила-пам'ятник. Перші у першому колі ФК «Богун Бобри» здобули надважливу перемогу на виїзді та очолили турнірну таблицю чемпіонату Львівської області серед юнаків за результатами матчів 10 турів. Сьогодні юні богунівці змагалися за першість з львівською командою «Погонь», яка довго трималась у лідерах та показувала високий рівень гри.
Проте ініціативу в поєдинку впевнено утримували бродівчани та штурмували ворота погоні. Чимало яскравих моментів не завершились забитими м'ячами, але добряче розігріли обидві команди та атмосферу на стадіоні. Першим розписався в воротах команди суперника Денис Королишин, згодом відзначився голом Роман Гудима. Аж наприкінці матчу погонь змогла прорвати оборону богунівців та відквитати один м'яч, проте сьогодні перемога належала ФК «Богун Бубри». 1-2 на користь бродівчан і поточне лідерство у турнірній таблиці. Вітаємо і пишаємось. Кожен може стати левом. Станьте кращим клубом карате «Лев» у Радехові. Кожен із вас також має можливість стати левом та приєднатися до нашої спортивної сім'ї в Радехові, Павлові та Горохові. На цьому в мене все. Дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей.